Вітаю вас. Це відкрита студія на каналі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. В рамках передвиборчої агітації ми зустрічаємося з кандидатами. Сьогодні на студії кандидат на посаду Житомирського міського голови, діючий міський голова Сергій Сухомлин. Вітаю вас, пане Сергію. Ви, не будучи навіть кандидатом, не припиняєте бути міським головою до оголошення результатів виборів. Тому на початку дозвольте кілька питань, які стосуються життя міста, тому що вони мега актуальні. Це передовсім ситуація із захворюваністю на ковід. Статистика невтішна. За останню добу зафіксовано понад 5 тисяч захворювань, точніше 5133. По області у нас 197, тобто майже 200. Скільки по Житомиру, наскільки заповнені лікарні, наскільки контрольованою є ситуація нині? На сьогоднішній день ситуація контрольована, але динаміка зростання захворювання, вона не додає оптимізму точно. Перша лікарня додатково зараз розгортає ще 60 ліжок, приблизно 60 ліжок додатково. Друга виходить сумарно на 160-180 ліжок. Тому ми додатково розгортаємо ще відділення для пацієнтів, хворих на ковід. В кінці минулого тижня була нарада з головними лікарями і директорами наших лікарень. Вчора була така нарада, і ми складаємо план. У нас є план, які відділення будуть наступні переобладнані для хворих на ковід. Тут головна проблема ще, дві проблеми є з цим. Це персонал, якого не вистачає, це перший момент. І ми навіть будемо відкликати лікарів з відпусток, якщо ситуація вже буде загрозливою, це перший момент. Другий момент – це кисень. Компанії, які працюють в Україні, виробляють цей кисень. Перш за все, це медицинський кисень, і він має сертифікати. Ми ще додатково, тільки перша лікарня в день використовує 30-40 балонів з киснем. 30-40, і це велика кількість. Для того, щоб створити хоча б запас цього кисня, ми вчора знайшли в Україні, повірте, в Україні зараз знайти балони для кисню, це також величезна проблема, вони в Україні не виробляються. Ми знайшли 100 балонів і додатково закуповуємо для наших лікарень ще 100 балонів для того, щоб мати запас по кисню. Інший момент. Ми розуміємо, що така динаміка, дай Бог, щоб нам не знадобилося, але наступним етапом ми плануємо під ковід переводити частину дитячої лікарні для дорослих. Тут є ще своя специфіка в цьому, що ліцензія лікарів, які лікують дітей, не дозволяє працювати з дорослими. І ми написали звернення і на міністра охорони здоров'я, і на головного санітарного лікаря для того, щоб все ж держава, розуміючи ситуацію в Україні, швидко прийняла рішення і дозволила їм працювати. Наступним етапом я хочу подякувати Карітасу. Ми розглядаємо інше приміщення навіть для можливості лікування хворих. Наприклад, це такий лагер приміщення місії Карітас в Зарічанах. Вчора там були з комісією, вони досить в гарному стані, абсолютно затишні. І там можливо організувати для хворих, неважких хворих, абсолютне лікування. Але нам також потрібен дозвіл від санітарного лікаря України і від Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні в мене ще буде з ними спілкування, після програми ще їду на Київ з цього питання. Тому от таким чином рухаємося. Кількість захворювань зростає, і це небезпечно, але ми повинні зробити все, щоб люди отримали допомогу. Ми ще звернулися до області, до обласного штабу, бо ще навесні в квітні місяці обласна лікарня казала, що вона готова виділити 300 ліжок під хворих на ковід. Це була величезна допомога Житомиру. І зараз поки що відкриваються лікарні там в Андрушівці, в Чернігові і в Карастишеві. Це нас не влаштовує, коли хворі Житомира поїдуть по районним центрам. Уточніть тут, будь ласка, чи станом на сьогодні, правда, що немає зовсім місць в лікарнях і що житомирських хворих везуть в райони, зокрема в Коростиші? Такі випадки були на сьогоднішній день. Ми ще додатково відкрили. У нас є резерв ліжок по першій і другій лікарні. У нас дефіцит лікарів
і кисню. Про апарати ШВЛ вже не говоримо. Тобто ви встигли... Апарати ШВЛ ми не говоримо, бо не відсоток, які, відсоток людей, які знаходяться на апаратах, дозволяє нам казати про те, що ми можемо ще там в три рази більше, навіть якщо кількість захворювань зросте, хворих зросте там в чотири рази, це нам дозволить тими апаратами абсолютно нормально справитися. Більше потрібні концентратори. Концентратори кисню – це такі прилад. Ми на початку закупили їх 41 концентратор. І це апарати, які дозволяють безпосередньо подавати хворому додатково кисень. Це от для середньої важкості, для пацієнтів середньої тяжкої важкості потрібні ці концентратори. Ми ще докуповуємо ці концентратори, але вони очікуються десь на кінець жовтня місяця постачання цих концентраторів. Який відсоток у нас важких хворих? Тобто головний показник – це заповненість ліжок і важких? Ну, приблизно 5-7% це рахується важкі хворі. З приводу фінансового забезпечення, це усе додаткові витрати. Вони лягають на міський бюджет, чи є підтримка з ковідного фонду? Поки що такої підтримки не було. Кажемо, те, що місто виділило і прямі кошти на закупівлю обладнання і систем захисту для лікарів, медикаменти, там надало пільг приблизно на 30 мільйонів для житомирського бізнесу. Підтримка ТТУ в умовах ковіду – це приблизно 40 мільйонів. Більше 100 мільйонів витратили на чи на сам ковід, чи на боротьбу з ковідом, чи на наслідки цієї епідемії. З державного фонду дані два тижні назад ми отримали масок, захисних костюмів, іншого на суму приблизно 1,3 мільйона гривень. Ну, щоб ви розуміли, вартість одного ШВЛ-апарата сучасного от, там, швейцарського виробництва від 1,5 до 2,7 мільйона гривень. Тобто сукупно те, що виділила держава, менше вартості одного апарата ШВЛ. Менше одного апарата ШВЛ. З державного фонду 1,3, з міського більше 100, більше 100 мільйонів. Якщо взяти ще там 5,5 мільйонів, це підготовка садочків, 7,5 вийшла підготовка шкіл до 1 вересня. Ну, сумарно, да, більше 100 мільйонів, і ми от 1,3% отримали. Це про децентралізацію і можливість про відповідальність. Да. Тобто 63 мільярдів, які виділені державою для боротьби з ковідом, до Житомира дійшов 1,3 мільйона. 1,3 мільйона. І приблизно така ситуація по всім громадам. Ну, маленькі громади, може, в них нема коштів. Якщо ми беремо селище там, чи невеликі ОТГ, можливо, в відсотках там більше. Але ну, це все одно там відсотки якісь. Чи є в Житомирі фінансова подушка безпеки, враховуючи те, що ситуація лише ускладнюється, маємо діру в бюджеті величезну вже через, знову ж таки, через наслідки ковіду. Звідки місто братиме кошти для того, щоб врятувати ситуацію? Нема. Економіка в цьому році і ситуація з ковідом, це приблизно ще мінус 100 мільйонів, 80 точно мільйонів недоутримання бюджету. Сумарно це 200 мільйонів, майже там цей бюджет розвитку. Тому от частина там навіть ремонту доріг, які мало б відбутися, там театральна, там продовження вулиці Грушевського, ми зняли фінансування і направляємо їх на інші заходи, в тому числі на закупівлю медичного обладнання. Але при цьому починається ремонт на Новому бульварі. Так, але це бюджет участі, і ми розуміємо з цих коштів, які там виділено в бюджеті 18 мільйонів, ми в цьому році, може, там витратимо 1-2 мільйони найбільше, тому що ну, всі решта коштів підуть, я думаю, що саме в цей фонд. Ну, ви переконали, що грошей немає, але звідки ми будемо брати? Тобто, немає у людей гарантії? Ну, от знову бульвари будемо знімати з інших, ну, от... Ніхто, ми закупили 41 концентратор, в нас було їх більше, ніж необхідно, але зараз ситуація така, що от тільки зараз нам ще треба концентраторів закупити десь на 2,6 мільйона гривень. От вчора на нараді 2,6. Будемо зупиняти там програми там бюджету розвідку, там не робити якісь роботи, ремонти, будемо закупати обладнання. А ми актуальне питання зараз дистанційного навчання, карантину у школах і навчальних закладах. В одному з наших ефірів не так давно ви в цій
студії сказали, що навіть якщо Житомир буде в червоній зоні, закривати школи, садочки не будете, бо це зупинить економіку міста, бо батьки лишаться вдома. Бачачи нині ускладнення ситуації, яка позиція у вас, тому що вже буквально міністр, виконуючий обов'язки міністра освіти Сергій Шкарлець закликає перевести дітей на дистанційне навчання, як мінімум відправити на 2 тижні на канікули. Ну, ми так уже йшли на короткий термін, так, і випав семестр. Так, це рекомендують зробити з 15 жовтня. Десь тижня два назад у нас була така закрита нарада мери міст з міністром охорони здоров'я Степановим. І ми там от саме казали про те, що неможливо закрити школи і садочки, бо ну, просто ми зупинимо економіку в тому числі. І якщо взяти в цілому, ну, зараз на даний час у нас нема захворівших дітей в садочках. У нас було 3 дитини недавно, але вони в великій формі перенесли хворобу, одужали, і ситуація нормальна. Зараз нема захворілих. По школам у нас є приблизно, я кажу завжди приблизно, бо тести робляться там декілька днів, і ситуація може кожен день мінятися. До них повернемось. Приблизно 40 працівників шкіл, які захворіли, які є підтвердження. Це не означає, що треба зупиняти все місто на карантин і закривати школи. Деякі класи переходять, навіть школа 5 перейшла на дистанційне навчання, і ми повинні зробити все, щоб школи працювали в режимі офлайна. Тобто діти ходили в школу. Рекомендація, от після цієї наради з Степановим, от саме виникло таке формулювання – рекомендувати містам. Я за це вдячний. Я розумію, що це наша відповідальність. Я розумію, що якщо, не дай Бог, буде якийсь спалах, то будуть звинувачити місцеву владу і мене особисто в цьому. Я це розумію. Але я розумію відповідальність за місто і за економіку міста. І ваші доньки так само ходять в школу? Так само ходять в школу, так. На даний момент нема необхідності закривати школи. Якщо ми з 15 жовтня, як нам рекомендують, направимо дітей на канікули, і вони будуть 2 тижні, то побачите, через 2 тижні може бути саме пік захворювання, і випускати їх знову, пускати дітей в школу, щоб вони йшли в школу навчатися в пік, ніхто собі цього не дозволить. Ми автоматично перейдемо в дистанційне навчання. Тому було вирішено, що ми працюємо 22 жовтня, школи треба звільнити, це перед виборами, для того, щоб підготувати виборчі дільниці. До 21-го школи в Житомирі будуть працювати. Садочки закриватися не будуть взагалі. Ситуація по садочкам абсолютно нормальна. Тепер з приводу тестів. Дуже багато інформації шириться про те, що вони не є достовірними. Є проблема у людей взагалі здати ці тести. Бачимо рекомендації, коли взагалі на розсуд людини не обов'язково стає, навіть якщо підтверджений ковід через 2 тижні самоізоляції, якщо це в легкій формі, людина не робить тести, автоматично виходить. Тобто задихається, нині країна не вистачає просто можливостей для лабораторного тестування усіх контактних. Яка ситуація по місту Житомиру? Ми маємо вже власну маленьку, але лабораторію. Які дані у вас з приводу точності, а головне можливостей? Тому що обласний лабораторний центр звинувачує міську лабораторію, тому що використовуються можливості не повною мірою. Абсолютно. Ми не наповно використовуємо можливості лабораторії. По можливостям вона може робити тестів більше, ніж обласна лабораторія, але є одне маленьке але. Ми не зобов'язані були купувати цю лабораторію. Це було наше бажання для того, щоб забезпечити місто, забезпечити бюджетників безкоштовними тестами. Ці тести робляться фактично за рахунок бюджету міста. А яка ціна питання тут? Ну, в середньому один тест, якщо порахувати заробітну платню працівника, захисний костюм, всі реактиви, амортизація обладнання, це приблизно 600 гривень, біля 600 гривень, зараз навіть менше, там 500 гривень за один тест. І тут, знову, 2 тижні назад, про ту нараду знову згадаю, яка була з Степановим, вони пообіцяли, що держава буде закуповувати тести в приватних і комунальних лабораторіях. От якщо ця ситуація буде, ми зможемо робити додатково приблизно 500 тестів на добу.
І це, думаю, на даному етапі місто забезпечить тестами. Але в нас навіть була така ситуація, якщо ми кажемо про достовірність тестів. У нас було по першій лікарні 8 хворих, приблизно 7 було у другій лікарні, по яким були від'ємні тести по ковіду. Але вся симптоматика цих хворих вказувала на те, що це ковід. І лікарі не розуміли, як їх лікувати, в яких палатах ці хворі мають бути. І ми зробили тести на своїй лабораторії, і з 8-5 хворих був тест, показав, що вони хворі на ковід. А до того, де тестувались люди? В обласній лабораторії. В обласній лабораторії з 8-5 наша лабораторія підтвердила, дала тест позитивний, що люди хворі. Тобто Житомир, досвід Житомира підтверджує, що результати не є достовірними, не як є позитивні, так і абсолютно негативні. Мені тут важко когось звинувачувати, але тут я зараз це кажу не для того, щоб когось звинуватити. Це може бути людський фактор, це може бути неякісні реагенти, це може бути там неправильна технологія, неправильний відбір цих тестів також може бути. Але просто я кажу для того, щоб ми дали ці дані обласному управлінню охорони здоров'я, для того, щоб розібратися, на якому етапі є збій. Бо навіть один хворий на ковід, який потрапляє в загальну палату, це біда. Чи є комунікація з керівником, відновленим керівником через суд, Зиновієм Парамоновим, керівником обласного лабораторного центру? Ні, нема ніякої комунікації. Ну, це там шкодить? Це шкодить от ефективності боротьби з ковідом? Да, мені від них нічого не потрібно. Мені від обласного центру потрібно, щоб вони вчасно робили тести, і в нас не було черги на ці тести. І от коли ми даємо статистику, там сьогодні більше 60, вчора 22, це також абсолютно не об'єктивна картинка, бо декілька днів може не робитися там для нас тести, потім пачку видати. Ну, така ситуація. Але ви комунікуєте з міністром Степановим і з головним санітарним лікарем України Ляшком напряму. Так. І вони, мабуть, так само знають про проблему фінансування. Тобто маємо 63 мільярди в ковідівському фонді, умовних 63 мільярди. Знаючи дефіцит, чи є надія у Житомира отримати ці кошти, як і в інших містах? Я зараз маю надію, що держава все ж трошки виправить ситуацію, бо я вже чув заяви, все ж будуть закупати апарати ШВЛ, будуть закупати концентратори з цього фонду, додавати лікарям заробітну платню. Ну, тут час. Ну, розумієте, що навіть процедура закупівлі концентраторів, їх треба десь ще знайти, привезти за кордон, розмитнити, і це величезна робота. Дай Бог, щоб вони прийшли вчасно, тоді, коли вже це буде нікому не потрібно. Наш ефір агітаційний. А бачите, мені як не можу виплатити з питань поточних, які стосуються діяльності міського голови. Не можу не поставити все-таки питання, яке стосується сезону. Сьогодні у нас 13 жовтня. Через 2 дні офіційно має початися опалювальний сезон. У нас досі заблоковані рахунки в Теплокомуненерго. Чи вбачаєте ви політичний слід в такому впертому блокуванні можливості запустити цей опалювальний сезон у Житомирі? Завжди був екзаменом цей період початку опалювального сезону. Цього року він точно державний. Це завдання з зірочкою. І від того, як вийдуть мери, як розв'яжуть цю задачу, буде залежати, ну, якщо не повною, ну, то значною мірою результат. Ну, політичний заказ чи не політичний, це покаже історія, скаже історія. Ну, тут майже всі підприємства Теплокомуненерго по Україні отримали від виконавчої служби такі листи, але рахунки були арештовані приблизно в 11 містах. Це там Миколаїв, так, співпало, мер якого балотується від партії пропозиція. Це місто Львів. Ну, я думаю, що Садовий також не, ну, він не в пропозиції, в нього своя політична сила, але в нього є також конкуренти. Так, може, співпало. Я більше схиляюся к тому, що це тупість виконавців і бажання виконавчої служби заробити кошти особливо для виконавця. Бо коли вони стягують кошти, у них же, всі ми пам'ятаємо, там рік чи два показували, які вони отримують премії. Там по 10 мільйонів гривень особисто, там по 15 мільйонів гривень. Бо їм 9% від тих коштів, які вони стягнули. Можливість – це просто тупість і бажання
заробити собі коштів. Ця топість може дорого коштувати міським головам, зокрема вам? Да, ні, місто ми запустимо, і це вже питання, ми знаємо, як це зробити, і навіть заблокованими рахунками. Вчора ще один лист «Нафтогаз» підписав, і ми направили на виконавчу службу для того, щоб вона зняла арешт з рахунків. В цьому листі «Нафтогаз» написав, що у нас нема заборгованості, поточної заборгованості, у нас підписані всі договори реструктуризації минулих боргів, і ніяких претензій до нас «Нафтогаз» немає. Але поки цей лист зайде в Міністерство юстиції, потім Міністерство юстиції направиться на виконавчу ЕТА, потім ще декілька днів для зняття рахунків. Ну і зараз ми вирішуємо, як заплатити за електроенергію обленерго, і фактично робимо це через інше підприємство, комунальне підприємство, щоб не відключили електроенергію. Цікава схема. Все у нас політизується, навіть такі господарчі питання. На жаль, сьогодні агітаційно на ефір. Ви кандидат на посаду міського голови від політичної партії «Пропозиція». Чим відрізняється для вас ця виборча кампанія? Ви вже мали їх кілька, причому в різних статусах. Кандидат у депутати міської ради, обласної ради, вдруге, як кандидат на міського голову. Яка особливість цієї передвиборчої кампанії? І яка роль адміністративного ресурсу? Тому що з одного боку, ви є владою у місті, з іншого боку, ви є представником неправлячої партії і можете відчувати або не відчувати використання цього адмінресурсу з іншого боку. Ну, не можна сказати, що адмінресурс зараз такий ж застосовується, як при там Віктор Федорович Янукович, він був мастер застосування адмінресурсу, і тоді по депутатам обласної ради, ми були в фронті змін, було там заведено приблизно 16 кримінальних справ по нам всім. Тому, якщо брати, рівняти з цим періодом, то зараз його майже немає. Там деякі невеликі прояви є, але це є намагання там захопити, отримати всіх голів комісій, правлячу партію, от то, що вийшло по Богунській раді, всі комісії дивним чином, голови комісії чи секретарі від правлячої партії. Ну, це також, я розумію, що все одно це адмінресурс. Але ця кампанія відрізняється трошки іншим. Перше, це ковід. І я навіть сьогодні заявив, що я відмінив всі зустрічі, які були заплановані в колективах, на підприємствах, школах і садочках, тому що під час карантину і зростання кількості хворих це абсолютно неправильно збирати людей і агітувати за світле майбутнє. Це абсолютно неправильно. Це перший момент. Другий момент, ця кампанія трошки, я думаю, що буде дуже низька явка на цих виборах. Ну, знову ж, той ж самий ковід, і з іншого боку, багато виборів давали людям, вони розочарувалися в багатьох своїх мріях. І політичні партії, які приходять до влади, вони потім, більшість з них не виконує свої обіцянки. І велике розочарування, і це точно не дає людям стимулів для того, щоб прийти і проголосувати. Я думаю, явка буде низька. І, ну, в принципі, от такі дві відмінності. Ну, і третє, це всі сконцентрувалися фактично кандидати на мені, на критики, на там чорному піарі. І вони мені пропонують, не дають своїх програм. Вони кажуть, що це неправильно, це неправильно, це неправильно. Але вони не пропонують конкретних кроків. От коли я йшов на посаду міського голови, в мене така був буклет, в якому було чітко прописано там реконструкція стадіону «Спартак», реконструкція Михайловська, там освітлення, там 30 чи 40 провулків, я вже не пам'ятаю, там будівництво ТЕЦ. І от по цим пунктам я і працював. А зараз депутати кажуть, ми за все найкраще, і всім бажають здоров'я, і все. Ну, так зручно, але виборець вже не хоче чути загальні фрази, і ти потім його не проконтролюєш після того, як він от стане депутатом, там, ти його не проконтролюєш за такі обіцянки. Тому для людей більш важливо конкретні якісь справи і
конкретні історії успіху. А ви почуваєтесь лідером цих перегонів? Ну, соціологи кажуть, що так. З приводу соціології, вона дуже різна, і кожен тиждень нас дивує новими цифрами. Як сприймаєте ці цифри ви? Я дуже довго в виборах 6-го року. Я знаю, як для чого закидаються такі соціології, для того, щоб дезорієнтувати виборця. І виборець шукає прихильність, кандидат шукає прихильність виборця. І якщо йому сказати, що, наприклад, цього кандидата там 3%, якщо сказати там 10 чи 20%, то в людей з'являється відчуття, ну це ж в газеті написано, чи на сайті, чи по телевізору сказали, і напевне в нього є шанс. І це дає додаткову концентрацію на цьому кандидату. Тому треба, якщо ви публікуєте якусь соціологію, подивіться, яке соціологічне агентство зробило цю соціологію в Україні, їх приблизно 4, і вони можуть там гратися 1-2%, але точно не кардинально. Вони не будуть підставлятися там за гроші публікувати ліву соціологію. Тому, якщо там немає вихідних даних агентства, все, ну... Це фейк. Це фейк. Хто замовляє? Ви знаєте замовників? Ну, абсолютно. Всі штаби цим займаються. Всі штаби займаються цим, бо навіть декілька тижнів назад, коли давали соціологію там групи компанії «Рейтинг», яку ми замовляли, наш штаб замовляв в Києві, ми не хотіли її публікувати. Але тоді видання звернулося офіційно до соціологічної групи, і вони дали повну інформацію по цьому дослідженню. Ну, зробили. В одному з інтерв'ю ви сказали, що однією з особливостей цієї кампанії є те, що не працює підкуп виборців. Хоча з цією тезою частина експертів згодні, частина категорично ні. Гречкосійство процвітає просто в інший спосіб. Ви впевнені, що люди беруть, але голосують по-іншому. Гречка перестала бути гречкою в чистому вигляді, пакети замінились на щось інше. У нас от по місту ми можемо отримати екологічну сумку, наприклад, за підписку. І треба брати. Треба брати. Там прізвище кандидат. Нічого. А це вже буде все, що не Крилов, все піар. Тому, абсолютно, да. Тому таким чином працює політична агітація. Чим картоплю з базара носити? Ну, треба таку сумку брати. Інші види, майданчики, раптове сприяння у вирішенні тих проблем діючими депутатами, раптове сприяння у вирішенні проблем, які були і до того, ну, 5 років людина мусила їх бачити. Це стосується і членів вашої команди. Зокрема, Олександр Ракович в своїх магазинах продає пакети з пропозицією. Ну, ні, вже не один день продавав, потім роздає безкоштовно. А, безкоштовно. Багато видів. Тобто зараз от трошечки часу пройшло після того інтерв'ю, чи змінили ви свою думку з приводу того, що от, з приводу гречкосійства на цих виборах? Я впевнений, що дуже маленький відсоток виборців, який намагаються підкупити, він віддасть голос за того кандидата, який хоче це зробити, який підкупає виборця. Знаєте, стільки виборів політики вже дурили людей, виборців, що це вже справа честі, ця помста виборця. Вони беруть, обіцяють і потім йдуть і голосують навпаки. Тому тут дуже-дуже обережно. Люди розуміють, що якщо роздали 200 гривень за голос і треба скупити там 1000 голосів, кандидат витратить 200 тисяч гривень. І ну, зараз у нас такі теж випадки були, і в Житомирі там збирали дані, намагалися 200 тисяч гривень. Скільки йому потім треба заробити на цьому ж виборці, щоб відбити ці кошти? Люди вже дуже добре все розуміють. Тому, ну, якийсь відсоток воно дає, там, це більше працює навіть і там в сільській місцевості, де, ну, люди не бачать там кандидата свого, там, бачать його там один раз на 5 років, якщо це кандидат в обласну раду, і може, ну, дали кошти, ну, пішли, проголосували їм. Ну, є ще таке небезпечне явище, як збір персональних даних під прикриттям соціологічного опитування.
Зокрема, ось наприкінці серпня опора повідомляла, що у Житомирі група осіб купували копії паспортів за 200 гривень, а за фото бюлетеня в день голосування обіцяли 1000 гривень. Це прямий підкуп. А з приводу соціології на центральних вулицях прям приходять у двори, просять сказати, підтримати чи не підтримати конкретного кандидата, назвати свої персональні дані і адресу. Як ставитесь ви до цього явища, наскільки воно є поширеним і небезпечним, з вашої точки зору? Є така ситуація, і це небезпечно. І це робиться навіть, якщо це робиться, для чого це робиться? Людей запитують, піде він на вибори, не піде. І намагаються зібрати персональні дані. Якщо людина каже, що вона на вибори не піде, і штаб має персональні дані людини, адреса, прізвище, то в день голосування можна тоді розуміти, що людина не пройде. Теоретично, якщо маєш керівництво в комісіях, і можна проголосувати за цю людину, знаєш, що вона не прийде. І такі технології є. Але це все кримінально відповідальне. Ще 2 місяці назад на вулиці Хлібні організували навіть такий центр, який скуповував дані. Там 1000 чи 1500 людей прийшли через цей центр. Цією справою вже давно займається поліція. Вони набрали кучу матеріалу. І я думаю, що це кримінальні справи, які будуть доведені до кінця. Ми бачимо зараз позицію і міністра Авакова, навіть подвійникам, які по Україні зареєстрували там і в Ужгороді, і в інших містах, і в Умані, заведено, я бачив, більше 9 кримінальних справ тільки по двійникам. І це абсолютно правильна ситуація, коли поліція займає ту, виконує ту роль, яка має виконувати. Тобто, забезпечення чесних, прозорих виборів. З приводу фальсифікації, щоденно, з фальсифікації, яка готується, було дивно почути це від правлячої партії. Від них звучали ці заяви. Яка інформація у вас? Яка ймовірність значного відсотка фальсифікації виборів місцевих? Ні, не ніхто не, ну, знаєте, інструментів достатньо, діри великі в законодавстві. Я скептично до цього зараз відношусь, бо я дуже добре знаю роботу людей в дільничній комісії. І ну, вони за це отримують кошти, за те, що працюють в комісії. І коли до них звертаються там з пропозицією там взяти там за когось там щось кинути, це все, ну, вони розуміють, що за це кримінальна відповідальність. Достатньо піти кави попити, своя людина, голова комісії підписала протокол, так все, світло пропало. Ну, не все так просто. Люди вже не хочуть підставляти себе і ходити потім на допити, вони більшість, 99,9% не будуть цим займатися. І навіть якщо у тебе голова комісії, секретар, якщо це технологія для того, щоб не підписувати протокол, затягнути вибори, там ще щось признати 20 бюлетенів недійсними там за якогось кандидата, для того, щоб збити загальний відсоток. Але це все відсотки, невеликі відсотки, і ну, члени комісії самі там заставляють підписати, бо люди не можуть працювати декілька діб підряд. Тому тут важливо, щоб люди прийшли на вибори, проголосували, підтримали, в тому числі, я кажу, в тому числі і нашу партію пропозиція, бо і важливо дуже, щоб вони розуміли, що якщо вони там збираються проголосувати за мене як кандидата в мери, вони повинні прохання підтримати і команду в міську раду пропозиції, і в обласну раду. Бо люди не розуміють, виборця відношення до обласної ради як щось там, як до Верховної Ради. Але обласна рада дуже впливає на життя в Житомирі і не тільки, і в всіх інших громадах. Бо там виділені субвенції, там навіть кошти на утримання футбольного клубу «Полісся». Це також додаткове фінансування, яке може бути з обласної ради. З приводу чорного піару. Ви лідер соціологічних опитувань різних. І ви самі визнавали той факт, що вам дістається найбільше.
Є... Чи здивував вас хтось креативом в цьому сезоні? І до чого ви готуєтесь за ці півтора тижня? Тому що менше двох тижнів перегонів лишилось. І чи є головне, чи є звернення до поліції від вас як кандидата? Так, ми сьогодні з юристами відпрацьовували, буде декілька звернень до суду на захист честі. І це буде і проти там видання одного, і проти персональних осіб буде. Але це нікого не цікавить. Я просто хочу, щоб вони походили по судам декілька років, від яких буде звернення дуже багато. Вони будуть чим займатися найближчі там роки два точно. Це перший момент. На вибори зараз це майже не впливає. Чорний піар? Чорний піар. Саме цікаво. Тобто ви сприймаєте його як піар? Саме цікаво, що от за два тижні до виборів воно вже майже не впливає на думку виборця. Воно може зменшити явку, але на прихильність воно вже не майже не впливає. І навпаки, може відбуватися навпаки концентрація і мобілізація електорату того чи іншого кандидату в захист. Такі технології, вони... І саме головне, що от ти коли бачиш там від якогось кандидата там піар в мою сторону, і ти розумієш, що да, він намагається там, щоб я менше отримав голосів там житомиряна, але це не додає йому особисто. На фоні цього чорного піару він не зростає особисто. Тому ну такі технології використовуються. Головне, коли є люди, які за це отримують кошти, вони розкажуть штабу кандидату, що треба застосовувати, треба на це треба виділяти величезні кошти. Ну, нехай витрачають. Ну, ви популярний. З вами цікавляться не лише місцеві ЗМІ, а й загальнонаціональні, зокрема, програма «Схеми». І цікавий момент по аеропорту Житомир. Є маленька перемога, вона маленька, але перемога. Комісія визнала аеропорт Житомир готовим для здійснення міжнародних перельотів, перевезень, поки перевезень. З приводу перемоги, наскільки вона велика? І роль чорного піару знову в контексті от аеропорта. Що мені сподобалося в цьому сюжеті? Ну, зрозуміло, що це замовлення. Тут тільки є два моменти. Чому це було замовлення? Ну, ми розуміємо, кому належить цей канал. І це наші політичні конкуренти. І те, що там мер Дніпра Борис Філатов, яку риторику по Дніпру використовує в відношенні цього олігарха, всі знають. І це вже пішла коса на камінь. Це перший момент. А ще другий момент. Я думаю, що є спроба через от такі публікації заблокувати сам проєкт самого аеропорту. Чому? Ми пам'ятаємо, як блокувався проєкт Дніпровського аеропорту і скільки років потрібно було для того, щоб держава звернула і в цьому році вже виділяє кошти на цей аеропорт. Бо база знаходиться, компанія, яка належить цьому олігарху, знаходиться в Києві. І мене тішить тільки це, що за 5 років роботи міського голови вони не залишили нічого, зробили такі, зліпили там, що було, але вони тут дали дійсно в штангу, тому що в цьому сюжеті вони сказали, що я не хочу, щоб фактично був аеропорт. Але саме в цей день, ми довго над цим працювали, державна комісія, яка повністю підписала акти по готовності аеропорту до роботи і до статусу міжнародного. Це було доручення прем'єр-міністра, була сформована міжвідомча комісія, вона відпрацювала. І саме в цей день, коли ця програма була в Житомирі, вони підписали ці акти. І ну, це класно. Це для мене особливо, це велика перемога, бо тільки декілька людей знають, скільки було в цьому році зустрічі і в кабінеті міністрів, і в Міністерстві транспорту, щоб це зробити. Бо коли на мапі України з'являється статус міжнародного аеропорту, постійно діючий пропускний пункт митниці, це вже справа часу, коли буде реконструвана злітно-посадкова
Кола Смуга. І компанія Ян Ейр, компанія НР, в неї є два літака, які можуть літати з цієї полоси, і він може, коли ковід закінчиться, запускати вже літаки навіть з цього Житомирського аеропорту. Яка ціна питання? І чи є хоч якісь умовні часові межі? Врахуючи те, що статус ми маємо, бажання так само, але питання коштів? Ціна питання. Ми ще один, чому ми хочемо запустити аеропорт. Компанія НР передала на баланс міста злітно-посадкову смугу. Це було приблизно півтора місяця назад. Перон і землю і проєкт по реконструкції. Вони виготовили проєкт, це великі кошти, передали на баланс міста. Місто подає все це на фінансування держави. І зараз розглядається бюджет на наступний рік, і міністерство розглядає можливість фінансування Житомирського аеропорту злітно-посадкової смуги. Житомирського аеропорту. Ціна питання біля 400 мільйонів гривень. 320 – це реконструкція полоси до 350 метрів, і система ІЛС, це система наведення, і це приблизно 500 тисяч доларів, і світотехнічне обладнання, це приблизно 30 мільйонів гривень. З приводу піару. Нещодавно з'явилася стаття і проєкт авторитетного видання «Дзеркало тижня» з аналізом Житомира. Проєкт називається «Місцеві вибори 2020. Країна по поличках». Велика увага там приділена вам, як діючому меру, і аналізуються усі кандидати. У нас їх, нагадаю глядачам, 13. Що скажете про цю статтю? Дуже багато в цій статті фактів, які зовсім не відповідають дійсності. Ну, наприклад, там продаж містом будинку Трібеля за 13 мільйонів гривень. Цей будинок ніколи не належав міській раді і ніколи не належав, і його викупали за аукціону. Тобто навіть такі прості речі, вони вказують на те, що от збирали інформацію з якихось джерел, які, ну, досить некомпетентні. Тому... Чи згодні ви з тим, що ви за 5 років створили авторитарну модель влади у Житомирі? Це якби я створив авторитарну модель влади в Житомирі, то, наприклад, в інших містах, приклад Одеси, пропозиція не може повісти ні одного борда. Там тільки ті борди, яка дозволяє влада, розвішується по місту. Наприклад, в Бердичеві ми не можемо повісити борд з кандидатом від пропозиції Сергієм Орлюком. Це забороняє влада. Тобто... ще більше скажу. Ну, от останні там 2-3 дні назад реклама, агітаційна реклама одного з кандидатів розвішена в маршрутках. Там 110-й, 10-й маршрут і так далі. Це заборонено законом розміщувати в транспорті агітаційну кампанію, ну, проводити агітацію в транспорті. Я собі цього не дозволяю. Ну, від партії влади це дозволено. Ну, якби в мене було в місті авторитет на модель управління, ну, точно цього було б неважливо. Навпаки, я думаю, що вибори – це час, коли треба змагатися кращими ідеями і доводити, що ти можеш зробити. Все. Сергій Іванович, ми постійно аналізуємо або перебіг передвиборчої кампанії, або те, що зроблено і не зроблено. Але нині ви є кандидатом на посаду міського голови. Попереду у нас життя 5 років, наступних для міста. Що плануєте ви зробити, якщо будете обрані на наступний термін міським головою? Чи є у вас настільки чіткий план дій, як був до обрання? Є план дій, і ми його будемо ще презентувати. Коли? Вже півтора тижня лишилось? Ну, це не вплине абсолютно на виборця. Нам потрібно закінчити і водоканал, і побудувати ті ТЕЦКи, які ми вже почали будувати, і дороги далі ремонтувати. Це, якщо ми кажемо про ті речі, які повинна просто робити влада. Там відкрити в кожному мікрорайоні, для кожного мікрорайону свій сквер, безпечність, систему відеонагляду там з дитячими майданчиками спортивними, щоб були центри комунікації, це центри відпочинку в кожному мікрорайоні. Скоро, це в програмі кожного кандидата. Модна тема. Абсолютно нормально. І про це я казав декілька років, і ми почали це робити і на космонавтів, і на інших. От. Але зараз не про це. Треба знайти точку зростання для міста. І
Економіка, той же запуск аеропорту – це точки зростання міста. Ми коли аналізували, і ми розуміємо, що місто може досить непогано розвиватися за рахунок спортивного і туризму відпочинку. Київ поруч, київлянам дуже нескладно приїхати в місті Житомир на вихідні, проїхати навколо Житомира, подивитися. Це може бути використання наших там скалолазання. Там у нас на території міста кар'єри з 90 метрів глибиною, це може бути дайвінг і багато чого іншого. Проведення спортивних змагань. Це все те, що дало точку росту для такого міста, як Індіанаполіс в свій час. І вони стратегію розвитку міста побудували саме на розвитку спорту. Київ не перевантажений, і спортивні об'єкти, які можуть з'являтися в Житомирі, це може забезпечити саме спортивний туризм в місті Житомирі, і це може великою бути точкою зростання. Ну і природа навколо Житомира, вона чудова. Це також непогане додає нам оптимізму в реалізації даного проєкту. Можна, звісно, побудувати якийсь-небудь там цементний завод, але це вже про екологію, про наступні покоління. Ну, от я думаю, що от точка росту для Житомира – це саме підприємства, які виробляють продукцію для Європи. Це перше. І друге – це от рекреація і туризм відпочинок в Житомирі і навколо Житомира. Про індустріальний парк ви не згадали. Чи є в нього майбутнє? Чи є цей проєкт? Ну, туди навіть вже огорожу вивезли і отримали дозвіл на початок будівництва. Тому, наскільки я знаю, вже навіть конструкції всі готові. Ну, там ще інша проблема із землею, яку туди вивезли отруєну. Люди платять орендну плату за землю. Ну, трошки не так, але ну, там вже два рази проводили рекультивацію цієї землі, і поступово ситуація змінюється. Тобто індустріальний парк у Житомирі буде? Буде, і крім індустріального парку, у нас ще будуть відкриватися нові підприємства. Наприклад, на позачерговій сесії ми проголосували за виділення земельної ділянки 6,5 гектарів компанії «Фєрпласт», який буде будувати другий завод в Житомирі, це по вулиці Православної. Люди дуже багато задавали запитань в свій час, чому ми не забудовуємо самі старі підприємства. Тому що вони знаходяться в фонді держмайна, і нам два з половиною майже пішло на те, щоб фонд держмайна продав приміщення 15 тисяч квадратних метрів Євроголду. Зараз вони вже зробили ремонт, завезли обладнання і розширюються. Інше підприємство, земельна ділянка 6,5 гектарів, яка вільна на хімолокні, вони нічого не могли зробити з фондом держмайна, потім прийняли рішення, анулювали їм акт постійного користування. Ну, на мене був величезний тиск. І з фонду держмайна я хочу подякувати голові адміністрації, який підтримав мене в цьому питанні. І вже на наступному році фабрика буде побудована і створені багато робочих місць. Ви не кажете, скільки. Ваші обіцянки тепер... Тепер я дуже обережна. Я дуже обережна, да. Слово і діло. Абсолютно. З приводу обіцянок, в одному з наших ефірів ви говорили про те, що таки дотримати обіцянки, пройти поліграф перед виборами. Ми вже на порозі, півтора тижня лишилися. Готовий, давайте поліграф, я прийду. Ні, чекайте, ви казали, що є звернення. Я зробив звернення до Європейської комісії, яка працює в Україні саме по прозорості міст, і вони обіцяли, що зв'яжуться і дадуть таку можливість. Поки від них такої не було пропозиції. Тобто є ймовірність, що цього не станеться до виборів? Ну, ще нагадаю, сьогодні. З приводу цих півтора тижня, яких лишилося, повернемось до кандидатів. Їх 13. Кого ви вважаєте своїм головним конкурентом? Частину з них називають технічним. Вони для вас... Головним кандидатом я вважаю відображення в дзеркалі, ну, самого себе. Бо, знаєте, іноді,
коли дивишся на всю цю кампанію, на бруд, все, просто хочеш опустити руки, потім думаєш, я нічого не дав вам такого шансу. Тому головне самому там витримати, пройти нормально честю цю кампанію, і все буде добре. Знову, що таке добре, це в кожного своє, але головне завжди залишатися людиною. З приводу поліграфа, для мене було простіше пройти, таке я не хочу зробити, піти десь в банк, пройти поліграф, щоб показали потім. Мені потрібен поліграф, там найсерйозний поліграф, бо мені простіше було пройти, там по UPG готовий пройти, там по іншим об'єктам. Це зняло дуже багато запитань з мене. З приводу цієї виборчої кампанії, зараз ви сказали про бруд, про те, як люди на це реагують. Місто не таке велике. І наша особливість у тому, що кандидати не просто між собою знайомі. Це товариші, друзі, близькі в стосунках люди, між деким є навіть родинні близькі зв'язки. Ну, не всі. Ну, є чужі вам? З Євгенією Демчиком у нас постійно йде така боротьба. І він на бордах так непогано виглядає. З приводу бордів, один в умовах карантину, це один з таких доступних способів і безпечних з точки зору поширення коронавірусу. Що скажете про цю форму агітації? У нас, окрім того, що креативить кожен як може, відрізняється хтось креативом, хтось помилками, хтось там промовистим фото. Бачите, ви пропіарили тільки одного кандидата за годину нашої розмови. Я не рахую, що з іншими кандидатами. Ну, є декілька кандидатів, які ми там рік не спілкувалися, да. По іншим кандидатам я не то, що не хочу там рекламувати когось, ну, в мене є там до них, може бути, особливі запитання там, тому я точно не хочу виносити це в ефір. А є ті, хто пішли на зло вам? Я не можу сказати, що на зло, але розуміючи, що все одно не вдасться перемогти, а вони йдуть на це, а це все відтягує голоси там в мене. Да? І це може бути там саме тим фактором, який не дозволить пройти з першого туру, наприклад. І такі моменти є. Тому, знаєте, це все, я думаю, що нехай залишається там на совісті. Ну, навіть політика – це іноді не про совість, хоча б хотілося б. Ну, слухайте, у нас така майже... Ви свою передвиборчу кампанію ведете без критики жодної своїх опонентів. Це ваша принципова позиція? Це абсолютно принципова позиція, бо я дуже добре пам'ятаю минулі вибори, все, і от теж було дуже багато бруду, все, а після цього – хоп, ти мер. І так... І все нормально, всі посміхаються, всі знов це все. Я от точно не хочу відчувати, що якщо ти щось там критикуєш чи використовуєш якісь там чорні технології, а потім просто вітатися з цією людиною, ну, мені трошки так неприємно це. Чи позначиться ця передвиборча кампанія на стосунках після виборів? Можливо, воно все, знаєте, це життя, і кожна така подія – це маленький там шрам, да? Шрам, а воно точно не додає. Угу. Чи підете ви на публічну дискусію з кандидатами? Я за те, щоб проводити дискусії з кандидатами, але ситуація наступна. Їх багато. З кожним я точно не маю часу йти в дискусію, когось обмежити, когось там підтримати. Бо зрозуміючи, що якщо я приходжу, я когось підтягую. От вийти на нормальні дебати, професійні дебати з кандидатом у другому турі, якщо він буде, я готовий. Абсолютно нормальна ситуація. Я думаю, що кандидатам їм треба дебатувати зараз самим з іншими кандидатами для того, щоб довести, чому вони краще. Мені вже так доводити складно, бо люди бачили 5 років роботи, вони визначилися, вони чи прийдуть, підтримують, чи не прийдуть, чи проголосують проти. Ну, тут мені нема чого там особливо доказувати людям. Ключове питання до вас, Сергій Іванович. Ви кандидат один із 13. Чому люди мають проголосувати саме за вас? Тут мені простіше за час роботи міським головою і
ну, навіть за ті роки, які я жив в місті, був там і депутатом міської ради, депутатом обласної ради, люди бачили мене там, мою роботу, і за 5 років багато чого зроблено. Я точно знаю, от я, якщо порахувати, зроблено більше, ніж за останні 15 років. Ну, це абсолютно. Я можу довести на цифрах абсолютно. Це перший. Другий момент, я живу в тій ж самій квартирі, які жив і 15 років, і точно так виходжу вечором у двір і спілкуюся з людьми. Я нікуди не переїжджав, ні, не втрачав зв'язок з людьми. Ну, я думаю, що люди будуть оцінювати по проектам зробленим, по діям кожного кандидата. І тому 25-го. Головне, щоб вони прийшли, щоб вони не були байдужими до цих виборів. Вони, може, в їх житті не так багато змінять, але байдужість людей точно зробить їх життя гіршим. Тому прийдіть, проголосуйте. Проголосуйте за команду людей і в обласну раду, і в міську раду тих, які намагаються покращити життя в місті і точно є прогнозовані. Дякую вам за розмову. Це був Сергій Сухомлин, кандидат на посаду Житомирського міського голови від політичної партії «Пропозиція». Прийдіть на вибори. Це наш, у нас не часто буває можливість впливати на цей процес. І не розкидайтесь, будь ласка, персональними даними. Це важливо. Абсолютно. Будьте здоровими і до зустрічі на СК1.